Так, любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде відосік, де я буду відігравати за команду Австралії. Буду грати кулеметником в ігрі Squad проти Russian Federation. А що з цього вийде, дивіться далі на відео. Всім приємного перегляду. Якщо вам подобається такий формат, обов'язково ставте лайк. Буду більше записувати відос по скваду. Мені особисто теж подобається саме сквад. Буду відігравати максимально аутентично, ну, щоб було це цікаво. Без різних приколів будемо грати чисто по тактикулу. І от тут ми вже отримуємо люлій від техніки. Ну, от такі от тактикули, друзі. Початок, в принципі, непоганий. Непоганий початок. Техніка, як завжди, танкісти, добрий вечір. На лівому березі, точніше на правому березі робить. Хоча, може, я тоді вибере, дивлячись, яку сторону тече річка. Пішечки бігти 900 метрів, ну, таке десь. Сподіваюсь, контент буде. Зазвичай буває так, що десь катка годину длиться, а махачі бувають, ну, хвилин 10, може, навіть буває 5. За якусь одну точку. Так, от, стали по хабу. Давай, let's go, музички, мужички, давай, go, go, go. Така там техніка. Така там техніка. Зараз не гівати тут, тут колежу. Та він не стріпи. Я вже знаю. Що таке? А, тут тігр. Уф, попали. Ну, на індастріалі я не бачу жодного спротиву. Хоча ні, біжать, бачу. До індастріала... До індастріала один сквад біжить. Дивіться, спереду вертушка. Половий сквад побіг. Вже до себе тут виходить. Да, він в село сидяє. Фуловий сквад. Просто фуловий. Всі там, всі хто хоче. До них уже зайшли міністрів. Так, ну зараз буде махач. Нема в мене приціла кращого за коліматор. Блін, що вона тут кружляє? Вона хоче поставити хаб чи що? Блін, а? Бля, що це було? Декілька сквадів тут уже на індастрілі є. Тригер. Тригер. Блін. Хто гпшить? Мені треба якесь місце зняти. Вони не бачили. Капець. Так, перезарядочку. Перезарядочку. Індастріал забирають, блін. Нагівапитись. Берега забирають, так. Уже посадки, можете вставати. Але нагівапитись. Суплайка чи що це таке?
Ще гранатою бою. Їх треба там відсікти, відсікти треба. Зараз десь засяду в цій будівлі. І буду просто настрелювати. І так. Дастріал, ми наче забираємо назад. Забігають все одно ще, вон. Не поняв, він живий чи ні, ну ладно, ну з рук з кулемета стріляти максимально неблагодарне діло. Що поробиш? Таке життя, біжать. Я пердолю, скільки він можна, скільки йому треба попасти з такого кулемета, блін. Прям біля мене тварина. Ну типа один другого піднімає. Плюс. Забором, поставити під забор там, де нема лежати. Поняв, поняв. Та бля, я зараз точу кров'ю, мені все. Зарядочка. Тварини як штурмують, класно. Ну я тут їх відсікаю, вони сюди не пройдуть. Офигеть, что это было? У них танк? Типа тут. Даже вы начали с бутылок же там. Вы пизяли, пизяли, пизяли. Блин! Поки поставил той прицел, блин. Ты же рад? Да по Эльбасеру или по хабу. Плюс 200, иду там. Плюс. Ще пора люблю. На раліку, до речі, швидше чомусь. Па. 270 метрів, ну побігли. Ти що, під текстури провалився, Сальвадор? Ще раз? Ти під текстури провалився чи ні? Я помер, я А, ну моя просто іконка твоя показала, що ти під текстури влетів кудись. У нас куст ГПшит. Що? Він класний. То ДРГ. Під текстурне ДРГ. Так, то наш танк під'їжджає. Кус у нас чіткий, вони пулемет, і ГП взяв, і снайпер. Так. А, ну нормально. Файно. Я знаю, де вони, я зараз її все одно зайду до них. Хто такі валяється? Так. Що, блін? А, на мені на другому поверсі. На мені на другому поверсі. Так, ну ми задефали Industrial Park, Борис там теж забрали тепер. У мене на другому поверсі, тут гранатом туди закинути. Уху! Блядь! Уху!
Вилазьте, блін, вилазьте, гади. Візьміть хтось медика. Медика візьміть, будь ласка, хтось. Я думаю, що вони не встигнуть захопити Бучер чи Борис Фамсет. Ми швидше захопуємо наступну точку, ніж вони, але це не точка. Треба залітати прямо в тригер зразу ж, одразу ж. Бігти десь метрів 200. Ну я теж, типа, кулеметом кудись рватися я не збираюсь. Може тут треба... О, я вже в тригері. Треба десь тут засісти. Де ми, пацани? На камінюки якоїсь. І відстрілюватись, відстрілюватись. Варіант, варіант. Посидимо, подумаємо. Не поняв нічого. Ну що, бронебійний який? Чого воно його не пробило? Скільки разів по ньому попав? То ж не наш? Ні, то не наш. О, там калаш працює ще. Йомо, це ми тут надиміли. Але захват ще не йде. Оце димова завіса, так димова завіса. Щось вони з димами переробили, походу, трошки краще працює дими. Навіть на сошках кулемет колбаси дуже зручно. Опа. Короче, не боїся, оце переді мною, там вже піхота. Хорошо. Ну блін, ну я ж по ньому стріляв, ну як так? Шпани, блядь, воїн. Почну, блядь, рісатись. Та все, зупинилось, блядь. 19 тільки тут стоїть. Да, і техніка під'їхала на захват. Ну зараз і є тут почистити. Йой. Ми зараз точку ізі маємо забрати. Правда... А, тільки 9. Це пиздец, нахіра вони це роблять? 9 тікетів залишилось. Тупо 10 людей гівапнуло, тільки що. Хто ви дивиться з новачків, прошу дуже. Якщо ви бачите, що 20 тікетів залишається до кінця, ну не треба. Ви ж бачите, що адекватно все рухається. Можливо, що ми переможемо. Не треба гівапатись. По 100%. Оу, по 100 разів. Почекайте, коли захопиться точка. О, приїхав, бетер, блін, гад. Не є, мабуть, 9 тікетів висить. Зараз їх піднімемо, хто зможе. От гад. Ви кажуть, що не рісатись. Не рісатись. Не треба. Займіть. 8 тікетів залишилось. Якщо заберемо, буде плюс 100 тікетів. Плюс 100? Уху! Уху! Єп! Бойс! Ну як вам, любі друзі? Ось такий був відосик невеличкий. Життя цікаве! Мотивація то є сильна. Це Софія, психологія. Саме головне залишається людьми. І кричить, що я живий. Живий!